Рівненські автомайданівці звинувачують водія «Мерседесу», що той нібито погрожував їм пістолетом. Вночі під час патрулювання вулиці Рівного вони помітили кермувальника, який порушив правила дорожнього руху, тож зупинили чоловіка. Хлопці підійшли до нього, почули різкий запах алкоголю і якби... Після цього запропонували зачекати екіпаж ДАІ. Чоловік, який сидів за кермом, достав зброю і почав цілитись. От. Після цього хлопці втекли до власного автомобіля, зробили, протаранили цей автомобіль і відбулася погоня. Після чого автомобіль під'їхав на територію на Пушкіна, до міськвідділку. За версією міліції, конфлікт розпочали самі автомайданівці. Вони наче зупинили екскурсійний автобус зі студентами, щоб захистити свою знайому, яка знаходилася в салоні. Дівчина відразу зателефонувала своєму товаришу та повідомила, що її ображають. Вже в Рівному друзі Ольги оточили автобус, увірвалися всередину, пошкодили лобове скло та вчинили конфлікт всередині транспортного засобу. Сюди ж приїхав і чоловік на мерседесі, аби забрати сина із автобуса. Близько 23-ї години на перехресті вулиць Набережна та Сагайдачна «Мерседес» оточили 4 автомобілі. Щоб відірватися від переслідування, Олександр використав травматичний пістолет та відразу попрямував до приміщення Рівненського міського відділу. Водій «Мерседесу» – рівнянин Олександр, у минулому колишній працівник міліції. Чоловік пояснив, застосував зброю, щоб налякати переслідувачів. Через те я вирішив не зупинятися. Але зупинився на світлофор, на червона заборониця, у нас світлофора червоний, на перехресті вулиць Набережна, проспект Миру. Той автомобіль, який їхав ззаді, зразу ж при цьому заїхав мені вперед і заблокував мені рух. З нього вийшла спочатку одна людина, потім ще двоє з бітами. Маючи зброю, зареєстровану належним чином, згідно чинного законодавства, попередив про використання, навіть не застосування спочатку, на що реакції не послідувало ніякої. Я зробив попереджувальний постріл вгору, тоді вони розбіглися. А водій автомобіля, який був за кермом, знаходився, він не виходив цього, що заблокував мене. Включив задній хід, проїхав дещо назад і з розгону врізався в мій автомобіль. Також Олександр розповів, що вживав алкоголь уже після зупинки свого транспортного засобу, щоб стрес зняти після інциденту. Стрес був дикий. По-перше, машину втаранили. По-друге, я зробив попереджувальний постріл зі зброї. Хай то травматична, але то небезпечна зброя. Я пережив досить серйозний стрес. У мене була в багажнику, спиртне було. І я, щоб ту дрож і те все, як то кажуть, прибрати, та хильнув. Небагато там, може, яких грамів 100 не більше. Зараз на розслідуванні в УМВС є 3 заяви від учасників конфлікту, повідомили правоохоронці. Від водія автобуса, кермувальника «Мерседесу» та представника автомайдану. Усі поскаржилися щодо пошкоджень їхніх транспортних засобів. Втім, автомайданівці написали заяву і про погрози в їхній бік із застосуванням вогнепальної зброї. Допитуються свідків та осіб, які могли бути свідками даної події. Нікому поки що повідомлено про підозру і нікого не затримано.